У Кропивницькому презентували виставку картини з найпривабливішими на Кіровоградщині місцями для відпочинку туристів. На полотнах – парки, заповідники, театри та багато інших туристичних родзинок. Більшість картин написали художники-земляки, а приурочили експозицію до Дня туризму, який в Україні відсвяткували напередодні. З мальовничими краєвидами Кіровоградщини, які магнітом притягують до себе туристів, знайомився Володимир Іванченко. Вночі морозівський кар'єр ласкаво лоскочуть фари вантажівок. Принаймні, так було колись. Об'єкт розкинувся в селищі Пантаївка, неподалік від Олександрії. 50 років тому тут виявили багаті поклади вугілля. На десятиліття територію окупувала будівельна техніка. Видобуток копалин не припинявся аж до середини нульових. Зрештою, запаси вугілля скінчилися, а місцина перетворилася в головну туристичну окрасу краю. Про минуле нагадує лише самотній підйомник. Наразі там шикарне озеро, там до сих пір стоїть кран, який використовувався під час цих робіт. І екстремали там вилазять, роблять селфі, або їх там фотографують. Хоча це ризиковано, скажімо так, але їх це якраз і вабить. Романтичні грані морозівського вуглерозрізу зобразив місцевий художник Володимир Федоров. Писав картину митець з натури. Для цього неодноразово вночі виїздив на будівельний майданчик. Роботи йдуть вночі, темрява. І грають ліхтарі, вогники, там, скажімо, да, і це створює якусь певну таку доріжку, таку, да, от, скажімо, ну, з цих вогників. Це дуже романтично. Належить пензлю митця і ця картина. Лісовому масиву поблизу від Знам'янки місцеві дали моторошну назву – Чорний. Через густі крони дерев стежки тут вкутала пітьма. І тільки зрідка, вдень, прорізуються яскраві промінчики сонця. Саме світлий бік загадкового лісу і зобразив автор. Фішка Володимира Федорова – промені сонця грають по траві, по деревах, тобто такий зелений колір, а по ньому грають оці промені сонця. І це створює певну романтику, тому що буває такий ліс, ну, депресивний, да, якийсь такий хмурий, депресивний, у нього веселе все. Експозиція налічує 41 картину. Музейники кажуть, з їхньою допомогою прагнули показати глядачам популярні туристичні маршрути області. А також відкрити раніше незвідані. Від побаченого публіка в захваті. Прекрасна виставка. З задоволенням побачили. І мені дуже приємно було, наприклад, ось на картині Ліпатова показати дітям, який був старий наш Єлисаветград. І сьогоднішні гарні такі краєвиди нашого міста. Експонуватимуть картини впродовж 2 тижнів. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».